Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри, за дарований день недільний, і вже вечірній час, і наше служення приходить до закінчення, і ми будемо дякувати Господа за все благословення Його, яке даровано від Нього, і ми сприймаємо це, і славимо нашого Господа, і научимося славити Його во всяке время. Скоро прийде наш Господь, і як сестра співала о голубіці. Голубиця своя готовиться до отльота із цієї землі. І день спасіння приближається до закінчення. Сонце на схилі, день спасіння. І я думаю, що це особливий час, який можна подумати над собою, над життям своїм. Я мав тему, але ж дивлячись на годинника, я мусив перемінити її, хоча і ця тема не із коротких. Брати, дорогі і сестри, хто чує нас? І я, скажу вам сьогодні, що пройшло, думаю, понад 35 років, коли колись Духом Святим через сосуд Божий я отримав таке слово. І сказано було, що будеш мировим проповідником. І я думав собі, що це значить. Але я і сьогодні поняв. Браття, які сьогодні проповідують з кафедри, їх чує весь світ. Чуєте? Отак Бог зробив, щоб Слово Боже було проповідано. Євангеліє буде проповідано во свідчество всім народам, і тоді прийде кінець. Я не один раз думав, що це має бути. Але ж сказано, збудеться, значить Господь сказав. І істину познаю, що Господь сказав. Я прочитаю один вірш, і потім перейду до другого місця, і ми будемо розсуждати про це. Це Післання до євреїв, 4 розділ, 1 вірш. «Посему будем опасаться, чтобы, когда еще остается обетование войти в покой его, не оказался кто из вас опоздавшим». Ось такий вірш, над яким давайте порозсуждаємо над ним. Щось він нам скаже, тому що це Слово Боже, а Слово Боже живе і діяльне. І воно остріше всякого меча, буде й острого. Воно проникає в состави мозгов, воно проникає і судить намірення і помишлення сердечні. Воно проникає десь внутрішньо. В наш розум проникає, і ми починаємо мислити і супоставляти себе, Слово Боже, як ми йдемо. Тому що це дуже серйозне Слово Боже. Поки що остається обітування. Поки що. А воно закінчується. День приходу Христа приближається. Як я говорив, сонце на схилі. І ми ожидаємо явлення слави Божої. Ідуть суди на землю. Але Господь свій народ готовий. І тому написано це як застереження. Треба опасатися, будемо опасатися, щоб бува не опоздати. От день закінчиться, ми опоздали. І від чого ми можемо опоздати, брати і сестри? Як це правильно розуміти, правильно познати нам і розуміти Слово Боже, щоб хто із вас не оказався опоздавшим? Ми розуміємо, що опоздавшим – це опоздали, які не війшли в число Церкви Божої. І вони не зможуть, вони не будуть взяти із церков'ю опоздали. Я разом прочитаю це
перше післання до Коринфян, 9 розділ, 24 вірша. Написано так: «Не знаєте ли, що бігущі на ристалище бігуть всі, но один получает награду? Так бегите, чтобы получить. Все сподвижники воздерживаются от всего, те для получения венца тленного, а мы нетленного. И потому я бегу не так, как не на неверное. Бьюсь не так, чтобы только бить воздух, но смиряю и порабощаю тело мое, дабы проповедуя другим, самому не оказаться недостойным». Задачу поставило Слово Боже, і перед нами, проповідниками, перед служителями, стоїть задача. А якщо говориться так, то значить будуть такі, які бігли, старалися, проповідували, служили і опоздали. Господи Боже мой, яка глибина в цьому заложена, щоб нам, бігущим, не опоздати. Ви знаєте, тут слідуюча глава, я трошки затрону її. Від чого нам треба удержуватися і як нам можна опоздати? Знаєте, ми часто, ну, в бесідах, десь в розговори, по телефону, то ми так багато все знаємо, що, знаєте, часом говориш по телефону і не можна включитися в розговор. Чуєте? Настільки людина багато знає, розуміє, почне розказувати про себе, про ще про щось, і писання туди, не можна включитися в мову. А на самом ділі? А Слово Боже навіть за це попереджує. Каже, многословії не мінувать гріха. Ви знаєте, і я розумію, що мудрий той, який не спішить говорити, а вслуховується. Вслуховується в Слово Боже, читає в розмишленні, а хтось так біжить, знаєте, і... Може, як буде даний час, я буду говорити ту тему, бо мене затронуло писання одне, один вірш, що каже, якщо ви спішими йшли, і вони утомили вас, тому що ви вже бігли, ті і піші йдуть, нормально йде церква, своїм порядком йде церква, а хтось біжить за ними і не встигає. Але кажуть, вопроси, як же ви будете з конними состязатися? І так тут, воно подібна тема йде, подібна, паралельна тема. Я біжу. Апостол каже, я біжу не так, щоб аби бігти, аби бити воздух. Але я біжу, як наверное. Алілуя. Я біжу, як наверное. Я біжу, не просто так біжу, але я біжу і твердо знаю, я війду в ворота небесне, я получу вінець житті. Господи, поможи нам. Але знаєте, це хтось опоздав, не встиг примиритися. Хтось опоздав, не встиг покаятися. Хтось не встиг ісповідувати який-то гріх. І томиться в гріху. І по сьогодні, може, роки проходять. А він не встигає, а душа не встигає. Ворог не дозволяє. Томить страхом, томить стидом, а що буде, а як відкрию? Дорогі брати і сестри, не время боятися і стидатися, но время відкривати і освобождатися, даби не опоздати. Это голос Божий до твоєї душі. Хтось, може, опоздав, і не може ісповідувати імені Господа Ісуса Христа відкрито, свободно. Да й много можна перечисляти, от чого можна опоздати. Але з нас сьогодні Господь зве, щоб ми отримали свободу в Христі Ісусі.
Чуєте? Я бігу, і каже, приводить примір, що ті, що біжать тут, за вінцом тленним, біжать, знаєте, тренуються, своє тіло порабощають. Дорогі брати і сестри, а чого нам, як християнам, біжучи за нетленним вінцом, оставити то греховні путі, а то часом проповідують, браття говорять, а тут вопреки йде. А чого не можна того? А чого ви насте? Браття і сестри, время на ісході. Близок день Господень. Не время брати цього світу, триматися від цього світу. Ви знаєте, время оставити, відділитися, бути свободним в Христі Ісусі. І оця, я лист зачитаю, може мало скажу, бо тому що немає часу, але для розмишлень, розсуждень, 10 розділ 1 післання Коринфян. Не хочу оставити вас, браття, в неведенні, що отці ваші, наші, все були під облаком, і все йшли, пройшли сквозь море, і все крестились в Мойсея, в облаке і в море, і все їли одну і ту же духовну пищу, і все пили одно і то же духовне питьё, ібо пили з духовного послідуючого камня, камінь же був Христос. Но не у многих із них благоволил Бог, ібо вони поражені були в пустині. А это були образи для нас, щоб ми не були похотливі на злое, как они были похотливы. Не будьте также идолопоклонниками, как некоторые из них, о которых написано, народ сел, есть и пить, и стал играть. Не станет блудодействовать, как некоторые из них блудодействовали, и в один день погибло их 23 тысячи. Не станем искушать Христа, как некоторые из них искушали, и погибли от змей. Не ропщите, как некоторые из них роптали, и погибли от истребителя. Все это происходило с ними, как образы, а описано в наставлении нам достигших последних веков. Посему, кто думает, что он стоит, берегись, чтобы не упасть. Я думал, що всі ви прослухали, що о чому Господь говорить, і от чого погибли, не достигли, остались в пустині костями, а в обітовану землю не войшли. І вони були, питалися тою же пищею. Їли манну, яка хліб ангельський дам їй єсть. Пили воду, з яких сказано, камінь же був Христос. Із послідуючого камня. А камінь був Христос. Браття і сестри, так, от часом думаєш, ну як так можливо? Як так можливо? Закон дан був для всіх один. Зайдуло поклонство. І даний закон, який ну, нема в ніякий народ. Ісполняй, і блажен будеш, і благословення, і во всіх отношеннях в житті. І Господь взяв, як на руки свої, вивів силами і чудесами із Єгипта, дорогі мої брати і сестри, і вів сильною рукою, як нагадано було, облаком, днем і ночью, присутствие Божие з ними було. І, здається, дивлячись на це все, страх мали мати. Ні, був і ропот, і ідолопоклонство, і багато інших, які я тут прочитав із цього місця, які не йшли, не сповняли закон Божий. І так думаю, проповідується для всіх. Хрестились, прийняли благодать і з великими чудесами, і з знаменнями виведені із міра цього, а із міра вони виведені посредством явлення Сина Божия
на цю землю, чуєте? На цю землю прийшов Христос, проповідував Слово, являв сили і чудеса, був розп'ятий, пролив святу кров, був положений в гроб і воскрес третій день. Не сила ли Божа? І чи не цією силою виведені ми? І через ці сили явлена для нас свобода і мір. Браття, дорогі сестри, і тому, да буде благодать Божія на кожному серці, осмислим свою життя, своє направлення, своє дійство, уповання наше, чи живе Христос у серці, чи Дух Святий управляє і руководить наше життя, для чого последнє то время настільки необхідно для нас, щоб бути водімими Духом Святим при благодаті Божій. Ми слухаємо Слово Боже, ми чуємо голос Святого Духа, який не раз говорить до нас. І тому каже, «Но я смиряю і порабощаю тіло моє, даби проповідати другим і самому не остатися недостойним». Да буде Боже благословення, оглянемо свою життя, приведемо в порядок, тому що сьогодні, брат Андрій нагадав такий вірш, досить такий важливий вірш. Сіла їх сидять спокійно. А як де ж той спокій знайти? І хочу підтвердити ще одним словом, яке сказано в Іова: «Зблізься же з ним, і буде спокоєн, і через це прийде тебе добро». Аллилуйя! Аллилуйя! Браття і сестри, вот вопрос для нас і цель. Біжимо за Христом, Христос не оставить. Біжимо, не оглядуємося. Не так, щоб як біг Ахан, і побачить там слідки, там одежі, і вже серце його там. О, Дух Святого Бога, да буде серце наше со Христом і наповнене силою благодаті Божої, і ми бачимо мир, і радость, і покой. І тоді можна сидіти спокійно. Алілуя. І тому да благословить Господь і прославиться ім'я Всевишнього Бога. Ми йдемо до молитви, до закінчення. Ми будемо молитися, прославляти нашого Господа.